Радіо картинери і оптіки. Тобто всі функції на вас? Всі функції виконує, так. За пожежників, за швидку медичну допомогу. Це гуманітарний підрозділ Донецької поліції «Білий Янгол». Місцеві копи, які на лінії фронту допомагають мирним жителям. Везем гуманітарну допомогу. Едем в город Красногоровка, где будем раздавать гуманитарную помощь гражданам, которые не выехали из города. Везем продовольствие, везем памперсы для деток. По декілька разів на тиждень вони привозять найнеобхідніше тим людям, хто з різних причин не виїхав із населених пунктів, де точаться активні бойові дії. Оце ви так зовсім не реагуєте, да, на вибухи? Ні. А чого? А привикли. А скільки по спиняки були? У вас? Ну, кирпичина, вон прильот грати. А я на лавці. Це фронтова Красногорівка. Місто вщент розбите російськими снарядами та бомбами. Допомога тут вкрай потрібна. Ось така сільгоспа сталася. Ось така була річ. Тут люди не постраждали? Ні, слава Богу, дітей тут не було. Ось тільки зробили ремонт. Ось що сталося хатки. Так що? Після того, як гуманітарку роздали, починається найважливіша робота поліцейських – евакуація стареньких. Людей, які самі навіть ходити не можуть. Так, тепер так. Да. Взяв. Взяв, бать. Оп, отлично. Ну, садим покалось. Стой. Садим, садим. Да. Сидиш? Да, да, да. Давай, бать. А потім ще одна людина. Тут випадок важчий. Більшість цих поліцейських мають щонайменше одне поранення, хтось двічі і більше. І поранення вони отримали саме під час таких гуманітарних виїздів. А втім, вони залишаються в строю і далі рятують людей. Руслан Смичук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.